У Бахмуті завершили реконструкцію екологічного скверу бульвару Металургів. На це витратили понад 5,5 мільйонів гривень з обласного фонду навколишнього середовища та понад 2 мільйони з бюджету міста. За словами директора департаменту екології та природних ресурсів Донецької облдержадміністрації Сергія Натруса, на Донеччині це 15-й екологічний сквер. У цьому сквері 52% зелених насаджень. В цьому є його екологічність. Всі дерева вони висаджені за технологією і є гарантійний термін, якщо саме дерево буде там яким чином не приживеться, його замінять. В цьому комплексі Долина Роз, бульвар Металургів, Казацький парк посаджено більше 370 дерев, 12 877 роз і 1750 кустарников. Я думаю, этот уголок будет радовать детвору, ветеранов и жителей громады.